Чекати, все, наче, давай. І постав лайк, я подивлюся, чи ти реально дивишся. А як? Окей, давай, напиши щось в чат. Скільки вже стрім іде в тебе? У мене просто 30 секунд. Вже більше. Вот, да, мобізен стрім. Наживо, браво, фан, дивляться один чоловік. Ну, ти щось написав? О, да, я Бог, ти Бог. Все. Да. Напиши щось. Але ті, що спамлять. Все, давай. Заходи в бабу. Да? Ну, давай. Скіп. Скіп, заходи. О, два комента. Це ти писав другий комент? А просто два наблюдателя. Я щось не розумію. Хто йшов на канал, підпишуйтесь. Давайте я зараз чекаю свого брата, та й ми починаємо. От, все, він зайшов. Давай. О! Зріка карта, Вась. Ні, подивись. Не треба допомогти. Ти дебіл, який Мордік. Тут Мордік. Ну тут всі до тебе будуть підходити, та й тебе на ізі. Бери Шайлі, не знаю. Шайлі бери. Да, от файк. Воно в тебе другої сили. Ну ладно, типу я буду всіх світити, та й ти будеш вбивати. Є, в них такі бойгіки. Все, зараз буде підходити. Давай. Давай, там ця пем. Помпушка. Роза, куди? Підсвітив, підсвітив. Ай, мене вбили. Булітус, ти дуракітус. Давайте, давайте ще на вкулу пересу, ще на пересу. Що Бул робить? А, диви, ну да. Я знаю, хто. Давай, а була така ідеально. Може мені позвати друга? Чого він просто ідеї не стріляє? О, давай! Мало хп! Та все, це ГГВП. Просто, що цей Бул робить? Капець, диви, він двоїх убив. А, ну здох п'ять раз. Або більше. Мені світити, світити. Скільки у нас балів?
пожалуйста, ГДВП. Так, всі, хто новенькі на каналі, підписуємося, добиваємо 5 подписчиків. Угу. Бери Розу, я Шелі. Або ні, я Розу, ти Шелі, бо в нас є... Ні, ти Шелі, щоб був в мене пасівка, ну, і в тебе пасівка. Не хів. Ну, коротше, не хів. Так, поки ніхто не перейшов ще на стрім. На мій стрім ніхто не... Що на мій стрім ніхто не переходить, бач? У мене просто хіл в кустах, у мене пасівка хіл в кустах якийсь. А, ще не мала сила, я ти умер, вопрос. Пася, ти знав, що з моїм другом попався стендоф і топ в Інді? Ти знаєш Вінді, кіберспортсмен? Він попався з моїм другом. Він Global STCT і він платиновий ветеран 2018-го. Так? Я би в одного і втік, бо тут не було зря... Ні, зачем? Ти тупий, звісно. А, ми ж виграємо. Все, Леон, біжи, дебіл! Йдемо через другу сторону. Бай. Жига! Зажи! Галка! Так, а хто на мій стрім перейшов? Ну так, коменти поки ніхто не пише, крім тебе. О, кстати, я своє оце включив. Ваді, своє оце на ютубі. Ваді, зайди на ютуб. Стрім закінчився. Ні, мене стрім не закінчився. Я своє лице, подивись на, я лице показую. Да, подивись. Хилому це показую. Чекай, я футболку одіваю. Ні, я не в трусах, я в шортах. Просто я лежав. Все, давайте. Підписуємося на канал. Давай, заходи в Браво Вось. Ну, я хочу подивитися на це. Бачиш моє оце? Серйозно? Да, реально.
Не, вот это надо выключить. Ах. Ну, ладно. Смотри, что. Все, давай, не ходи. Здесь одно. А зачем? У тебя там жетон? И ты сможешь большой открыть? А у мене 8, а в тебе скільки? У мене 8. А, просто я зараз, ну, коротше, ладно, його захват. Так, давай я ніту беру. У мене вона 600 скоро буде. 594, це кості підіймо. Норм, норм. Давай, давай, минус ворончик. Ай, не шел. Это да, окей, окей. Помоги, Пайпер. Ты дурак. Ну что я могу сделать с этой зайкой? А зачем ты Джек? Зачем Джеки сюда брать? Вот просто. Вопрос. Ты дебил? Чем Джеки брать? Конечно! На чьей карте? Ты даже ворона не можешь быть вблизи. С чем она прыгает, когда у меня 140 хп? Вопрос. ГГВП, я даже не буду брать. Это был, блин, ГГВП из-за когось, бо хтось дуже любить Джеки и взял сюда Джеки по-тупому, бо хтось дуже тупий. Да, ну давай, давай, не сувай мені куб, я нормально. Хорошо, давай, идем вон. Ну, пока, Вась, фиг, что сувай куб, и давай. Іди вправо, я у равних морчиш. То зачем мені Костя дзвонить? Мені Костя дзвонить. Алло, я стрімлю на YouTube, дурак. Я играю зараз, я стрімлю на YouTube, не дзвони, виключи трубку. Не я, спожди два часика. Алло. О, где вот по из-за кости? Ну, напади там гнишку. Пацаны, ничего, что я установил счет? Ну, конечно же, надо мне помогать, стоять на базе и тупойте. Стоять и тупойте. Вот ваша... Ну, куда ты? Вин хилку притянув, пэм хилку притянув. Есть!
Мусорок. Все, ГГВП, ебой. Бачив, вони вже стояли понад, ну, вони вже думали, а що ГГВП. Вони такі, та ні, танк, ну я, ні, ми, 2 секунди лишається, він уже буває. Як? Такий вопрос. Забрав жетон, да? Ти забрав жетон? Давай жеток. Не, давай дровочка. І тут кольчик. Кольчик. Да-да-да. Або ні, або рибу визнікай когось, щоб, типа, або ладно, так все йде. Типа, але, блін, ми мало хп житні, то у них може бути якийсь лайтор, а в нас файтер. Спасівкою, міс. Але, ні, ну був такий собі, був такий собі. Дивись, бачиш, ми вирубаємо їх на ізі поки. А якщо? Жди. Єсть! Там, коротше, я стрільну в ці ящички, оці, да, він тонув, щоб їх зламати, типа як за Шеллі, но по-другому за кольта. Там прям був, уже був, по-моєму, ловив, но чудом не зловив. О, не справді, ура! Зразу же! Ой-ой-ой, давай! Ну! Ой, ти паузу, звісно. Ну! Та, ну та що я маю? Маю всіх там вирубати. Даду пас. Я дам пас, коли типу... А, ладно. Один хп бачив, було на секунду хп. Та в мене теж, але я і стратив. Забий. Як ти забив? Вообще нічого, знаєш, ми тут тапаємо кубки, ніхто не всім посрать. А хто два наблюдателя? А він не знає, як мій канал називається. Я збрехав трохи, що в мене 20 підписчиків. Ну, типа, блін, ну я... А ти на мене підписаний? А ще хто? А Оксана? Бачиш, то не Пайпер, то я ультанув. Дай пас, ні, дивись, зараз кинеш там, де, ну, ці ящички, я хотів, щоб ти, типа, кинув, а я забив. А, почти, там Шеллі в кущах сиділа, я прям в бок кущів атакою вдарив. Ти бачив, я... Що? Я забив. У мене так залагало тільки що. А ні, це може не челендж, типа, забити. Дура, Пайпер, дура! Ти бачиш, як я замансив, і вона затупила. Але як я забив вопрос? А я там на лінію, спеціально розрахував. А ви ж можна? А прикинь, вона типа пішла трошки в бок, подумала, що ти впереді чи ні?
купила. Або я там забив і в мене пролагало. Пайпер! Що це Пайпер робить? А типа, блін, а що... Вопрос один. Чого вона... Я би пригнув на місці, а ти? Зачем? Да, я теж. Зачем вона з нами знов? Да, бо в них пранк, пранк, то тим бапру. Це, звісно, зараз було тупо, що ти взяв мені. Там я зачем. Бай, там в кустах хтось є! Ні, далі вона не АФК. Не ну. Як ти вже? Пайпер, не тупий, Пайпер! Зачем? Френк вже може і не ультувати. Все діла, Пайпер, вибий. А, ну ти ж не можеш, знаєш. Ось чому не можеш вибити. Ти лучший, Вася, ти лучший. Пайпер! Здай, бери Френка, Вася, бери Френка. Бо я до нього не вмію грати. На чого ж ніхто на стрім не переходить? Вася, що до тебе люди переходять, а до мене ні. А у мене три. А як в тебе так набралося 30? Ну, Френка, бери та й грає. Нічого, що ти в мене стоїш і не нажати готово, просто за ріком. Ну і що? Недавно у мене нагрузка на ноги, а ноги зараз лежать. Та бо в тебе панкратіон, а у мене футбол. Чого він крутиться? Він ще не вийшов. А що Ніта робить? Вопрос. Ти міг там поатакувати стати, ну ладно. Я поняв. Ні, та почала рухатись, Вася! І даже вбила когось. Прикинь, Ніта почала рухатись. Він від тої стінки, то що зверху буде. Ну це було логічно.
Давай візьмем тімейта в поїздки. В поїздки берем. Я дивлюсь. Ну, норм, норм. А, ага. Нет, нет, ты Джеки, за Джеки рак полюбиш. Готару бери. Нет, він. Не, херня. Джеки візьму лучше. А це якраз година для вечірнього стріма твого. О, давай стрім поправлі. На, я просто там... О, давай, лучша, просто лучша. О, я даблкіл зробив. Все, це гол. Так, ти з нами, ладно, напаш. Ой. Ми забили гол. Да, ми. Там вона просто хорошо притягнула, і я просто ультанув. Ми граємо зараз, походу. Та ти вже граєш? Дай пас мені, дай пас мені, боже, дай пас мені, у мене ульта. Ізі. Ти зіваєш на скрізі. От ти розумієш, якщо б я, наприклад, був тим булом, і, ну, і я б рухався, хорошо грав, і зі мною два сака було. Ти представляєш, як йому обідно, як він зараз бомбить. Да, ну, типа наоборот, мільйон, ну, типа грав хорошо, а ці просто закинули вже. А, тут вправо, тут вправо, тут вправо. Я просто... Удача! Давай, Вась! А, блін, що я боюсь, я дурак! Я думав, він за ультане, я відійшов назад, да? Да, похлопай мені просто, я дебіл. Ну ти прям знав. М'яч в міни. Можеш він помити. Я думаю, в другий угол б'є. Да-да-да. Ти думаєш, а от за можна тільки ізі тащити, докажи? А ну зараз заморчуся, покажу скілуху. О, Наруто. Да, бо Наруто, мандаринки все. Просто, як іграють професіонали за морщика. Лав'ю, кидаю визов. Лав'ю, якщо ти це чуєш, то кидаю тобі визов. Чекай, тут... Да, прийди, вдар в стінку, проіграй, ти тебе, хочу вдар, тебе буде попі. Ха-ха-ха, лох!
Да-да-да. Просто и ты там засчитал и все. Не, ну вона хорошо за Джетікса играє. Не рак, я скажу, не рак. Вот, да, це може бути гол. Просто я не люблю, коли зразу хтось підбирає. Просто я хочу, типа, зразу. Ну, ти поняв, як. Дай па! Ай, ніка за то є хоча б. Джекі! Фух, от зараз, якщо б він обіжався, було б страшно, бо він за Мортіса, ага. Дайте пас, якщо... Стояв! Як він дві ульти підряд? Читер! Що? Як вас Мортіс там змансував? Ну там, що ти дерев завжди ультує, він вже надоїв ульта за ультою! Просто! 1-1 чи що там? Ай! Бери дерево, Вась, бери дерево. Ти бери розу. Подиви, якої сили в нього роза. А, давай ти, а цей бере, хай, як що там. Ну, ладно, а, пайджеті свою. Любіму. Ну, Джекі, капець, любима, або він пушить. Типа, як я Мортіса. Давай наблюдай. Сам собі! Я хотів собі. Він наглий. На! Так коротше. Ти. Бачиш це челендж? Чи він забуває? Він забуває? Да. Да. Це він забуває, не я. Просто френд. Якщо ти бачиш цей стрім, ти лучший, бро. Ваш єдиничний стрін та й пропіар трохи мене. Не пожа, не пруй. Куди ти, Вася, поліз, дурак? Ти дебіл? Дерево? Дерево, Мортіса. Зачем ти так тупий? Тупий, зачем ти це робиш? Просто ти такий сліпий, лох. Не знаю, що він, но сліпий. Реально. Ти так зараз конкретно, звісно, тупанув.
рикошетом. Ну, типа, я там був один на один, я просто рикошетом. Прыгай, прыгай, давай, прыгай. Я там мав забити, я просто повезло скорість у ворону, просто з того, що в нього є скорість. Мене за те, що... Задамажив, куда? Куда? Алло, пацани! Що ж вона робить? Ха. Дайте мій стрікошетом. Ти наглий? Він оборзів. Що? Цей ворон просто залишав своїм прыжком. Як він прыгнув? Ти бачив? Він... просто це ГГ. Короче. Я включився. Я хотів, що типа я їй, вона мені, та й ми так розіграли. Ти перебралась мене на таку вагу. Зайшов за ПМ, і, ну, воробушок там був на барах, але я чисто вдарив в цю виходочку, якби не... На цьому стрімі будемо, походу, пушити 15 тисяч шифрів. Це, звісно, 130 кубків, але ми постараємося. Чи... Ну, стрім десь ще 2 часика буде йти. Типа, ну... А зачем я динамайка взял? Ну типа, блин, я не буду висыпать, что я дивлюсь. Типа, бачишь, я бишу их. На, Джеки. Хоп, Фрэнк минус. Улетел. Вась, забери Фрэнка там 900. Лучше. Давай. Ты куда была центр дарила, дурочка? А что я? У меня 40 хп вообще. 40. Нет. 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 Да что ты? Вась, запусти стрим, пропиар, боже. Ура, у мене пока 4. Ну давай 10. Я на цьому стрімі хочу 10.
Та взагалі ти мені 40 минул, вам пофіг, да, пацани? 40. Церковку. Справ, ти дрог? Я не справ, ти дрог? Ти адекватний? Ти адекватний? Справ, просто не Рулер, рулер, рулер. Ой, як я забив чітко. Ти бачив мій стрім. Ти бачиш цей гол, капець. Йопта, тут Шеллі! В кустиках сидів кустарний монстр. Монстр, Шеллі монстр. Монстр трак. Монстр, монстр, монстр трак. Монстр, монстр. Лучший топ-1. Ой, тут топ. Вижав. Важно, у мене буде попкорнік сьогодні. У мене теж зараз буде два. Я завтра теж один хаваю. Я не знаю, чи скільки тато купив. Вопрос просто, скільки тато купив. Бабусі, який бабусі, який бабусі, який бабусі. А який твій самий любимий попкорн? Мікропоп, мікро. Феликс говно. Ну, типа фірма цих попкорнів. Феликс. Феликс говно, там сир, знаєш? Там сир, типу, ну, суперсир цього кінотеатра і ще плюс, ну, соль. Це капець, це просто ГВП, понимаєш? Забий, дурочка, забий, дурочка. Лучше. Я напишу цьому, бро, ти попав на... Може, силку каналу? Окей, зараз, що ти? Ти дебілся? Чухаєшся я? Так. То що це з моїм телефоном? О! Чотири зрителя! Вася, чотири зрителя! Все, наловив. Так, хто прийшов на канал, підписуйтесь, будь ласка, напишіть в коментарі, хто це, може я вас знаю. На 10 підписчиків показую це. Ну, зараз подивлюсь, може. Да, скинь.
Окей. Лучший, бро. Вот, все, стрим возобновляю, там неполадки произошли. У мене вже 6 подписчиків, пацани, набираємо 10, показуємося. Дякую, ну, цьому, як містер Скіпі, зараз пропіарю його канал, лучший просто. От, заходіть, підписуйтесь, 100 підписчиків, чи такий починаючий більш ютубер, підписуйтесь. Давайте, пацани, добиваємо йому 105-ку. Так. Да. Шість. За. Стрім возобновили, так, давай, заходи в Браво, все, лайк. Овч. Вот, все, давай, заходи, заходи, 6 уже, давайте підписуємося, быстренько. Пишем комментарии, пишем комментарии, хочу. Может, дуэль с вами сделаем. Давайте, дуэль сделаем. Давайте, вот. Браво. Давайте, заходите, будем дуэлить. В комментарии пишите слово этого тега. Давай, зайшов быстро. Або починаю сам. Раз. Два. А, да? Давай, де ти? Да. Так. Я бачу, я хочу дуэль, ти пишеш. Окей, давай, дружески. Давай, принимай. Я бачу, що ти зверху пишеш рекомен. Так, давай. Перший етап в Роубол. Поки я буду фанитись. Чесно кажучи, не... О, 7 уже на каналі перейшло. Для новеньких говорю, ну, пишіть теги в Браво Старті, буду дуелі з вами робити. Давайте, пишемо, покажемо містером Скіпі дуелюсь. Його канал Містер Скіпі так і називається, підпишуйтесь, дуже хороший пацан. Так, давайте пишемо теги свої. Так, у нас походу 7, я не знаю, чекає. Давайте пишемо теги, пишемо теги. Сім. А чого мені пишеш це? А що сім?
Нет, мені, ну, сам подивись зверху в лівому углу біля лайф пише 7. Типа люди. Давайте, болти і гайки, починаємо. Зараз я буду. Не надо нам. Так, я. У мене трошки боті тормознуть, у нас паровозик тир-тир-тир. Дивись. Хорош, конечно, бот один-один. Нет, першого саду не можна пропускати. Єст. Та куди? Куди ми? Чому мої боти такі тупі? А чо, ще, возможно, не пропустили. А як ти так? Давайте нам хлопчик служить. Ще пропустили. А тепер мені щось кажеться пропустили. На що ти надієшся? Скільки в нас гайок? Скільки в вас? Ну все, ми виграли вас. Який в нас уровень бот і скільки секунд? Чому не бот? Диви просто. О, 9 чоловік на стрімі. Зачекай, був. Ну, зачекай. Підписуйтесь на канал, будуть виходити стріми 2 в день. Сьогодні не вийшло 2, тому 1 буде. І це ти. А чого 9 чоловік пише? А чого шестеро підписалося тобі? Ну ладно, давайте, тепер починаємо. Що, Вась, починаємо? Давай, ні, давай ці партнери на турнірі, це просто дуель. А що, змії не степи? Змії не є степи? Я знаю, кого ти візьмеш. Спорим, бо. Файтер, да? А що, файтер задачі тут? Диви, виходи на центр, тебе зразу розстрілюю. Мій бот затупив. Він на чих... Денса фара, денс, денса фара, денс. Хорош, учі боти, просто учі боти, чисто учі боти, вообще.
Ну і що? Подиви якийсь счет. Стоп, ми проїхали. А, нічия. Джим, куди ти несешся, дурак? Що це? Це просто тімейти лохи. О. Двадцять просто я не бачу ту лайф пише в мене на нашому счеті. Це для була пасівка, нічого. Да, вот просто для була вообще сама подходяща пасівка, докажи. Нас 24? Нас 24? Ну, тімейте лохи, поздрав моїх тімейтів. Зачем притягувати розу, коли ми виїжджаємо, дурачки? Ладно, 2-1. 2-1. Да. По карте. Ну да. Ну, я хотів Бібі брати, но ти мені підсказав, що Ніту треба брати. Спасибо, що підсказав. На, Дінить і Емс. Це тих, кого я хотів спочатку брати, но... Вообще по роботі кандидати. Ти бісиш. Ти не бачиш який счет? Може заткнувся? Что на ноль? Не, давай захватыш, мы трое не. Итак, пишите свои теги, кто хочет в дуэль попасть против ютубера. Вот карта. Парень взяв, знаєш кого? Булыжника. А в тебе то новий гаджет, скажи. Ворон. А, ну знаєш, фіговий гаджет. Ну, давайте, пишем теги. Бо що... О, три коментарі я добавила ще один. О, так і було. Тепер хто тащи, а? Та вон. Ну, хто тепер тащи? Уже не на один. Чуп!
задолбал, Вася. На базе. Ваши боты пришлось где-то на базе. Маєте класні, ну ладно, 3-2. Роза, ти дура? Вийди! Та ну я виграв тебе на ізі! Блін, ну ніхто в коменти нічого не пише, що тобі пише? А що, то, ну, цей... Час школу. От, його убежище. Ой, ні, давай знати. Ні, не убежище. Ти що? О! Ах ти ж біцика взяв! Я просто тебе бачу на центрі. Я на центр не йду, бо по бокам більше банок. На центрі що, дві банки нахуй треба. Скільки в тебе банок? Ну, скільки банок? Тебе убили, тебе убили, тебе убили. Ну, що я умер? Да? О, мій мішка вбив цього карла, мій мішка відомстив. Окей, ти знову біта взяв польове. Ти біля мене спав? А ні. Ти від кому гу, я зліва знизу. Та Френк! Дурень! Мене вбили. Да, він читер просто якийсь. Іди, а ну забери Френка зліва знизу. Оє! Я бачу. От це Френк, який мене кіляв. Є тебе мінус. Є. Дивіться. Земля тобі світом. От іменно, що він мене теж вирубав. Ти зараз візьмеш Френка, спорим? Френк, да, Френк, полюбе. Я справа знизу. Та мій прімо! Чому не знову? Чому такі, ну, на цій карті на глюки які просто? Я до них... Я їм нічого не роблю. О, привіт, Ваш. Роза тебе вбила. Дайте. А, ти відкотився. О, молодець. Ні, я біля тебе стою. Ну, ти не займеш то подати, ти не займеш то полюбе. А хоча триба... Стоп. Чого так писати? Ні.
другой счет. Следующий счет все в броуболе. Ты знал, что можно на одной карте застрях ты на вы... Хоп, броу! Я взял да. Блин, давай не броу все решается. Давай, ну, кто первый три катки в броу выиграет. Ну давай, ну быстро ты будешь наконец-то. Травлять. Або, да. Забираем лист трикотерни. Нічого, що мені там не багато. А, ну ти сикло, ти тупе сикло, яке сидить ззаду, вичікує, ну... Нет, ты чекаешь поки... Ну шо ты просто, ГГ, ВП, коли в мене тупий дебильный тиммейт. Якщо я так тобі буду мішати, тобі буде приємно? Скажи, так що не мішай, пожне. Давай, ну просто нет. Два замортики. Так уж скини не можна брати. Я б взяв цього рокобільщика. Ні, ночную я б взяв. Ти знав, що ночна... Вась, ти знав, що ночна відьма, ну, спочатку стоїла 59 гемів? Повезло. Угу, коли монетара в тімі. Угу. Нет. Нападай. Як? Я думав побунтуватися, і він мене якось вбив. Ожидаємо. Кинеш м'яч, ультанеш. Везучий, капець везучий. Дуже везучий. Занадто. Ти б не забив, в тебе ульти не було. Да, трикшотом сам мені спершу. Окей, давай на трикшотах, не спорю. Давай. Чому тебе не приймав?
дебильники маєте. Просто я обожаю цю гру, тупу дебільну. Пацана в жопі гілка, який це придумав. Цього гілки. В жопі гілка. Рикошет. Як? Як мені так багато атак? Вона ж промахнулась трьома. Це було чесно давати боту. Давай, ще в мене ж дві побіди, в тебе одна, давай. Ніль-ноль. О, та тут, о! Пайпер, да. Ну, я куріпов так достав, ти теж не підпікнув? Що ми підняли зараз? Показати один прикосяк. Покладки трошки. Давай до 10, я показую. Да, ну типа, блін, але як вона забила вам, Пайпер? Я думаю, як можна по гайперплекеру. Ваші. А чо м'яч так тупо відскочив? Ти це теж не поняв? Вбіг, він ж мав вниз і забитись, по ідеї. Бо ти теж це по... Бот! Не тупий, бот! Він мені міг дати пас, я б такий трикошет мені показав. Лоджін. Що є? А ви чому Барлі вопрос? Так. Як він уже мертвий достав? Я ви не заб'єте трикошетом. Ні, то не трикошет. То не трикошет. Вон кусить? Та не бий! Не бий! Отак, типа, від той дивись. Ти типа біжиш і отак. Хоп. Ну ладно. Ну та що у вас папері? Та просто мене відсилює мало. Та чо у вас Пайпер? Я не знаю, де я запуляю по мені. Хм.
А смысл? Нет, не надо, я бачу, я так тоже забывал. Да там просто, я там лишь возродився. Ну давай, граєм! Ну ти гра, ну в мене стрім. Ой, я вже вийшов, сука, не так. А, все. Не, ну тепер рам, ну сколько і цей містер Пі. А дальше все таки. А так, якими темпами в тебе 0 гаджетів буде, ти знав? Скільки в тебе гаджетів? 2? Ой, 1? Боже, скажи їй спасіба! Як буде стрім? Від булочки, давай. Або ще отак можна, да. Ой, не попав. Ой-е. Ой. Я... Трикошет, давай. Ну, честно! Фу. Фу, ти ох, даже трикошетом не можеш забути, фу. Це не рикошет! А, ну тоді пока, якщо ти не вмієш рикошет зробити. Ти просто, ти понімаєш, там уже, типа, відстанні цей був, якби. Це якби це даже це на м'яч уже пересік і просто вдарився трошечки, може так. Так я так. Дуже четвертий бот, то ж саме. Так і гра. Окей, давай зараз ще раз заморчу. Ну що там? То ж саме, як тебе відстанет, не будь тупим. Давай заморщи. Секунду. Нет, секунду. Я морщися візьму, обіцяю. Ти нажав, готово. Блін, я хотів смішати гаджети. Що? Я ненавижу таких просто. Ну все, мен. Що? Що? Дура в тебе.
А це буде нечесно. Це нечесно. Це нечесно. Іди забувай сам собі. Як він жомар тупий, ненавижу такий просто. Це боти тупий, ти ніч, все що захочеш. А в тебе теж нечесно бот забив, так що йди гуляй лісом. Рикошет. Тані, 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 тані. А, жесть, жесть. Ні, його вже разом грати просто, його разом просто. Го на якомусь особенному перці. Го на тринчитосі. Ну тут Джесі берем, да? Алло, Займ? Ой, той, хто проігрує 1-0. Печально. Лагаю, блин! Лагаю. Да, я, короче, дійшов до кустів лівих і все. А, ладно, шучу. Він там би забив, якщо б не Барлі, лучший Барлі, Барлі стащив. Да.
Київ. Я на тебе. Подписываемся. А чи у мене такий екран на стрімі? А, все, норм. Ні, подивись. А, типа, просто надо отак. Стоп, ні, все так. А, да? Ну, коротше, заходимо. Браво. Ну, тоді, ну, а зараз я буду вже стрім закінчувати. Всім удачі, всім пока. Чекайте, завтра буде стрім, так що ждіть. І удачі всім.